Цього року пенсії українцям знову підвищать, а вже в березні уряд проіндексує виплати на 20%. Під індексацію потраплять усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Крім того, уряд збереже всі доплати до пенсії за віком у межах програми, яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Очільник уряду підкреслив, що пенсіонери віком понад 80 років продовжать отримувати щомісячну доплату в 500 гривень. Для 75-80-річних вона становить до 400 гривень на місяць, а для 70-75-річних – до 300 гривень.